Вечір четверга на годиннику 19:20. Ми розпочинаємо ток-шоу про головне. Ви дивитесь телеканал ТИСА-1. Добрий вечір усім, хто сьогодні разом з нами. Ми знову поговоримо про цікаву тему, тему, яка і не цікавить, якщо і не цікавить всіх, то знайома кожному, це точно. Секонд-хенд, одяг з Європи, сток – ці слова вже давно є звичними нам, а останнім часом їх побільшало і на вивісках магазинів на вулицях. Люди купують і продають вживаний одяг та взуття масово в Україні. Часто це вихід із скрутного фінансового положення, а часто просто прагматизм і пошук дешевих, але якісних речей. Чи безпечний вживаний одяг і взуття, і де закінчується допомога і починається бізнес? Про все це сьогодні в нашій програмі тема «Одяг з Європи». Я готовий представити вам наших гостей, які сьогодні і дискутуватимуть на цю тему. Начальник відділу організації митного контролю Зигмунд Гадар. В нашій студії заступник начальника митного поста ТИСА Володимир Лазорик. Наш гість – начальник санітарно-гігієнічного відділу Головного управління Держсанепідслужби в Закарпатській області Володимир Орел. Також у нас секретар роторі-клубу «Ужгород-Скала», лікар Ужгородської міської лікарні Ян Ковач, підприємець, який працює у сфері цього бізнесу, Дар'я Гришкулич, а також наша колега, журналіст Евеліна Гурницька. Добрий вечір вам, шановне товариство. Щоб налаштувати наших телеглядачів та й вас, власне, на нашу тему, пропоную, як завжди, на початку нашої програми, дослідження нашого спеціального кореспондента. Його тоннами привозять в Україну з Європи та Штатів. За останні 5 років цього продукту в нашу державу везли щонайменше по 10 кілограмів на кожного українця. А це близько 450 тисяч тонн. Вони просто заполонили міста та села. Секонд-хенди – уживані речі із-за кордону, продаж яких все більше набирає обертів. Вивіски магазинів із схожими назвами просто неможливо не помітити навіть здалеку. А швидкість появи великої кількості місць продажу вражає. Що ж зумовлює розвиток цього бізнесу? Відповідь на питання довго шукати не довелося. Влітку собі купила пальто за 65 гривень. Новеньке, нове. От вам відповідь на ваше питання. 3 роки тому ужгородка пані Еріка також вирішила заробляти собі на життя, продаючи секонд-хенд на ринку. Щоправда, речі не сама привозить із-за кордону, а купує їх у своєму місті. Бере речі в мішках на вагу, продає у роздріб. Каже, так вигідніше. А в разі чого, за якість є з кого спитати. Нам дають гарантію на твоя. У нас є сорти по сортах. Там поганий сорт, ліпший, ще ліпший. Від цього залежить ціна? Звісно. Перша категорія, друга, третя. От такі, от це залежить дуже багато, що, яка категорія. Тобто ціна від цього? І ціна теж від того залежить. Якщо перша категорія, ну, доста ціна хороша, і, звісно, ми ціни ставимо маленько, чуть-чуть підвищені. В інтернеті можна легко знайти інформацію про цілі оптові склади секонд-хенду. Речі звідси розходяться по всій Україні. Тут вказано навіть деталі – країну виробника, якість товару та його ціну. Саме на один із таких складів ми вирішили зателефонувати, аби дізнатися більше про обіг секонд-хенду в країні. Скажіть, будь ласка, звідки ви возите одяг і в якій кількості? Він є з Німеччини, Голландія, ну, Європа, де дешевше шукаємо, від того і возимо. Якісь проблеми під час перетину кордону виникають, чи товаром, в принципі, легко завезти? Ну, як вам сказати, я тим не займаюся перевезенням, так що то займається начальство, я вам того не скажу. Їхати за 100 кілограм, то нікому не вигідно. Там партія грузить фуру 15-16 тонн, перевозять. Якщо людина вирішила зайнятися цим бізнесом, так, то що варто починати? У мене був стрій магазин, там дуже велика конкуренція, розумієте? Там, ну, там скільки там, 80 тисяч населення, але там такі секонд-хенди відкриті по 500, по 1000 квадратів, розумієте? Ви як зранку йдете, там магазин відкриваєте з 9-ї години чи з 10-ї, я не пам'ятаю, оці секонд-хенди. Ви коли зранку туди йдете, або у Львів взяти, я у Львові буваю,
І там же очередь така, що як при Горбачові чи при кому там за хлібом такої очереді, чи там за кубосою не було, розумієш? Якщо для маленького містечка, то краще продавати секонд-хенд, але брати його сортований і продавати на ціну, на кожну річ ставити ціну. Представники оптових складів секонд-хенду готові самі навчити людей продавати ці речі, якщо ті будуть купувати товар у них. Однак, чи не витісниться продукція з ринку тих, хто торгує новими речами? Якщо обдумати всі за і проти ще на стадії бізнес-ідеї, то ні, переконує пані Ганна. Ні, ми на собі не відчули, якщо чесно, ніякої конкуренції. Ну, тому що в нас магазин дитячих речей, ну, а рідко хто купує своїй дитині поношені речі. Ну, і до цього кроку відносяться люди відповідально. Попри низьку ціну на секонд-хенд, не всі українці готові купляти такі речі, боячись підхопити якусь недугу. Найбільш вразливі люди – це люди, які схильні до алергічних захворювань взагалі, в тому числі алергічних захворювань шкіри. Але я ще раз повторюся, якщо використані всі правильні запобіжні заходи, тоді вони є абсолютно безпечними. Якщо взяти в розрізі осіб, які спостерігаються з алергічними захворюваннями у нашому закладі і в цілому по дерматологічній службі нашої області, то випадків якихось контактних дерматитів або алергічних дерматитів від носіння речей із секонд-хенду або гуманітарної допомоги ми не наблюдали. У Верховній Раді України неодноразово реєстрували законопроекти, в яких окремі нардепи пропонують обмежити торгівлю ношеним одягом і взуттям, аргументуючи тим, що цей одяг може знищити легку промисловість в Україні. Утім, жоден із законопроєктів поки що не діє. Ми розпочинаємо нашу розмову у студії. Я нагадаю, ми у прямому ефірі, тому ви можете стати учасником дискусії. Телефони, контакти час від часу будуть з'являтися на ваших екранах. Дзвоніть або шукайте нас в мережі Facebook. Ми розпочинаємо. Перше запитання до представників органу митного. Що таке на сьогодні, згідно Митного кодексу і законодавства України, поняття секонд-хенду? Перше запитання адресую вам, пане Зігмунд, якщо можна. В законодавстві України з питань державної митної справи немає такого поняття, як секонд-хенд. Ми для митних цілей використовуємо поняття одяг та вироби, що використовувалися. Значить, ці товари, як правило, потрапляють в Україну із країн Європейського Союзу і возяться в якості або гуманітарної допомоги, або в якості товарів. Тобто все це, що потім потрапляє на полиці магазинів, через митницю проходить як гуманітарна допомога і окремо не класифікується, чи це сток, чи це там, не знаю, секонд-хенд, чи ще якось назвати. Тобто такої класифікації офіційно немає. Такої класифікації немає. Звичайно, кожен товар має свій код. Одяг та інші вироби, що використовувалися, має відповідний код. Згідно української класифікації товарної номенклатури 6903. Зрозуміло. Дякую вам за таку відповідь. Вона, звичайно, лаконічна і така дещо строга. Я думаю, в процесі дискусії ми будемо отримувати питання від глядачів, то хотілося б, щоб просто відповіді були більш такі простою мовою, зрозуміли для наших глядачів. Евеліно, я до вас хочу звернутися. Ось чи взагалі знайоме вам таке явище, як секонд-хенд? І як ви оцінюєте появу його так масово в нашій країні? Це проблема, соціальна проблема, проблема статків і якби забезпеченості громадян країни? Чи це просто, скажімо так, комерційна кон'юнктура і, в принципі, чому би цим не скористатися? Ну, як на мене, явище позитивне, не тільки тому, що воно створює конкуренцію, а тому, що люди хочуть себе виражати також з допомогою одягу, а сьогоднішній одяг, який нам пропонує ринок, він не дозволяє себе так репрезентувати. Крім ви того, маєте на увазі цінову політику чи те, що пропонується по... Те, як він виглядає, в принципі, цінова політика, тому що можна купити хороші бренди, і, між іншим, у тих самих стоках продають нові речі, і вони коштують значно дешевше. Тобто, для чого переплачувати, якщо можна купити саме такий одяг? От, ну, дивлюсь на це з тієї точки зору, що якщо раніше, років там 10 тому, це навіть трошки було соромно піти в секонд-хенд, якось люди там тихцем ходили і купували, то сьогодні це навіть тренд. Навіть якщо почитати ЗМІ, молодь, саме молодь найбільше захоплюється
можна подивитися дуже багато варіантів луків, як одягнутися, де купити. В Ужгороді можна прочитати в інтернеті про всі наші магазини, про ціни, про бренди. Тому я думаю, що це тренд, і якщо законодавство його не заборонить, я думаю, люди просто повстануть, тому що... От якраз оцей момент. Тобто ви зараз бачимо, в принципі, позитивну таку оцінку з точки зору споживача. Все нормально, доступний, якісний, дешевий одяг. Але чи дивитесь ви на цю всю ситуацію з іншого боку, з боку держави, скажімо, як цей одяг потрапляє сюди в країну? Чи має він право взагалі бути на полицях магазинів і бути товаром як таким, якщо, скажімо, в Україну він, в принципі, потрапляє як гуманітарна допомога? Власне, там мені цікаво, як відбувається оподаткування. Я знаю, що завозять його дуже багато тонн там, на рік. Як це фіксується, скільки його завозять? От ми якраз можемо запитати, скажімо, от, заступник начальника митного поста, яка кількість такого товару, який просто народі кажуть секонд-хенд, а згідно ваших документів гуманітарна допомога, одяг, взуття і таке інше, надійшло в Україні, скажімо, за 2013 рік? Ну... І саме в Закарпатті, якщо можна. Насамперед, треба відрізняти гуманітарну допомогу. Це цільова безповоротна допомога вигляду пожертвувань так. від товарів, так називаємо, секонд-хенда, або одягу і інших речей, що використовувалися. Гуманітарна допомога – це пожертви, які надаються безкоштовно і на основі наказів Мінсоцполітики вони визнаються гуманітарною допомогою і вони звільняються від оподаткування. А секонд-хенд або одяг, що використовувався, він, наприклад, через митний пост Теса протягом 2013 року ну, пройшло не так уж і багато вантажівок. Це понад це близько 308 тонн. 308 тонн – це порядка, якщо взяти, що вантажівці 15-20 тонн переміщуються, то це буде десь коло 15-20 вантажівок в рік. 15-20 вантажівок в рік. Так, прошу, Ірина. Так, це 12 років. А якщо взяти кількість машин, які саме з гуманітарною допомогою йдуть, у вигляді якраз вживаного одягу, взуття і такого іншого? Гуманітарна допомога там переводиться на багато більше товарів, там більше асортимент товарів, меблі, медицинські потреби для лікарні. Так що там не можна. Чи часто взагалі такий вантаж іде? Скажімо, кожен день там, чи в день по кілька? Як, чи не можна таку тенденцію? 15 вантажівок в рік, це можна сказати, що це одна вантажівка в місяць. Угу. Через тису. Зрозуміло. А яку перевірку такий товар проходить на кордоні? От везуть там кілька тонн, ви розпаковуєте ці речі, дивитесь, чи там справді вживаний, чи можливо там в тих тюках і пачках брендовий одяг серйозних марок, які кілька тисяч в валюті коштують. Як проходить сама перевірка вантажу? Спочатку вантаж, такий вантаж, як одяг і речі, що використовувалися, проходить певні процедури перед тим, як ми його оглядаємо. Тобто перевіряються документи. Які необхідні для пропуску. Це насамперед проводиться екологічний контроль у формі ПДК, перевіряється наявність дозволу Мінприроди про те, що цей товар не є небезпечним. Це прямо на місці, довезення. Так? Відповідальний представник бере там якийсь зразок документи, і перевіряє. Так, згідно бази даних перевіряється, чи є наявність. Тобто він перевіряє документ. Супроводжувальний документ цього товару, чи сам безпосередньо товар? Спочатку супроводжувальний документ цього так. товару. У подальшому проводиться митний огляд таких товарів і визначається, чи є цей товар новим або таким, що був використання. Угу. Це дуже просто побачити. Такий товар, що був використання, він, як правило, переводиться в тюках, мішках, пакунках великих, на них немає ярликів. І взагалі видно, що цей товар був вношений, вживаний. У подальшому перевіряються довідки, чи є в нього на місці довідки, що цей товар не більше як 30% зношеності має, і довідка про проведення дезінфекції. Тобто більше як 30 не дозволяється, не дозволяється. В Україну ввозити взагалі? Так, дозволяється. Якщо ці документи в наявності, тоді товар пропускається за місцем призначення у митницю призначення, де вже буде здійснюватися його митне оформлення. От стосовно питання інфекції і от цей момент, ви просто перевіряєте документ відповідний, чи ви берете на аналіз теж? Ні, на кордоні перевіряється тільки документи. Так. От тоді хочу залучити санепідслужбу. Скажіть, чим взагалі загрожує такий вживаний одяг, чисто гіпотетично, теоретично, так? І як його взагалі, чи можна довіряти тому документу, який їде з Європи разом з цим вантажем, чи все-таки треба би зразок брати на перевірку, як ви вважаєте? Ну, я хочу перше зазначити, що дуже влучне інтерв'ю дав колега Пушкаренко, в інтерв'ю, яке робили. Він якраз привів приклади, що випадків якихось там дерматозів або якихось інших алергічних ускладнень у людей не було за останні роки. До цього хочу сказати, щоб воно якось наша розмова сьогодні
виважено, спокійно проходила. Не було за ці останні роки, взагалі за 20 років, не пам'ятаю, щоб були офіційні повідомлення Міністерства охорони здоров'я про якісь випадки, які пов'язані з поширенням інфекційних захворювань чи паразитарних, що обумовлені саме використанням цього товару, що був вжитку. Значить, відносно контролю, цей товар, як ви кажете, гіпотетично може бути небезпечним в плані гігієнічному. Чому? Тому що він кимось до того використовувався. Але та процедура контролю, яка здійснюється, вона, в принципі, передбачає наявність документів, які засвідчують про дезінфекцію або дезінсекцію тих товарів, що возяться. І далі скажу, що закон основний про санепідблагополуччя, зокрема 16 стаття, регулює ввезення любих товарів, сировини, обладнань, таке інше, яке йде із-за кордону. Відносно цієї групи товарів передбачається наявність висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Для того, аби отримати цей висновок, підприємець має надати відповідний перелік документів. Що стосується переліку документів, тут досить відкрито, прозоро. Вся ця інформація, вона зазначена в регламентах, які, в принципі, затверджені начальником головного управління, погоджені з міським головою. І ці регламенти як розміщені в дозвільному офісі Ужгородського міськвиконкому центру надання адміністративних послуг, так само ця інформація в наявності досить змістовна і на сайті головного управління. Тобто, одною з вимогою при подачі документів і заявки на отримання цього документу має бути обов'язково сертифікат дезінфекції, який повинен бути виданий спеціалізованою організацією чи закладом, який виконує ці роботи. І разом з тим додається, товарно-супровідні документи, де зазначається кількість, найменування товару. В сертифікаті повинно бути зазначено, яким саме реагент використаний, яка експозиція, дата проведення. І також повинні бути зазначені обсяги товару, які оброблені. І на завершення, може багато кажу, але ще але один цікаво, момент. Так, то продовжуй. Ще один момент. Так як покупці мають право цікавитись, наприклад, якістю любої продукції, так само, коли купляє щось із таких товарів, що були у вжитку, він має повне право перевірити наявність сертифікату з дезінфекції, який, якщо йде з-за кордону, він повинен бути у продавця і в перекладі на українську мову. Тобто це ще раз підтверджує, що цей товар є безпечним. Ось якраз про цю дезінфекцію і реагенти, про які ви говорили. Питання з народу, готуючись до програми, така теза звучала. З приводу того, люди кажуть, раніше секонд-хенд мав специфічний запах. Тепер він його не має. От ви як спеціаліст, чим це можете пов'язати? Його більше не дезінфікують, чи змінився просто реагент, який не дає запах? Можливо, більш такі, як кажуть, використовують реагенти, які не мають стійкий запах. Тільки через це. Але то, що він проходить дезінфекцію, тут сумнів нема, бо ви розумієте, жодна фірма, яка виконує ці роботи, документи, не виконавши дезінфекцію, не надасть. Це хочеться відповідальність вірити, що поставщика і того власника, так, який приймає. Оскільки товар. Більшість цієї продукції знаходиться з Європи, хочеться вірити, що в Європі саме так, як ви кажете. Пане Ян, ви маєте великий досвід завозу сюди гуманітарної допомоги. Скажіть, це який вид взагалі? Ви одяг завозили, чи це якісь там засоби спеціалізовані? І якщо ви завозили одяг, то чи бачили ви ці документи, і чи довіряєте ви органам, які видають їх в Європі? Дякую. Я вже займаюся гуманітарною допомогою 14 років. Тобто вже є певний, досить великий досвід у цьому. По лінії роторі-клуба, міської лікарні було завезено близько 100 вантажів з різних країн Європи, а також Америки. Це і одяг, це білизна, це медичне обладнання, це різні витратні матеріали. Все крім продуктів та медикаментів, тому що їх розмитнити надзвичайно важко. Що стосується одягу і білизни, в кожному випадку завжди є сертифікати. Наприклад, в минулому році ми отримали 3 вантажі з Франції і один з Великобританії. І це сертифікати Національної санепідслужби. І дійсно гуманітарка вже
немає того запаху, що раніше. Це тому, що там указаний вже новий реагент, сучасний. Який нарешті ви оголосили це на все Закарпаття, і всі тепер будуть знати. Який є не менш ефективним, а ще більш ефективним, але вже немає оцих от неприємних властивостей. Що можу сказати? Що стосовно якраз безпечності тієї продукції, особливо одягу, взуття, білизни, як ви кажете, яка заїжджає сюди. Чи мають підстави сумніви людей, які, скажімо так, скептично ставляться, кажуть, ні, бо це вживане, незрозуміло ким. Чи мають тут підстави? Дуже грамотно Володимир провів грань між гуманітаркою і секонд-хендом. В першому випадку це добровільна пожертва, а в другому випадку це є вже бізнес. В чому різниця? На всіх наших документах чітко прописано «not for sale», не для продажу. І треба пройти всі стадії розмитнення, як і бізнес-товар, але потім, маючи визнання Мінсоцполітики, ми звільняємося від оподаткування. Всі ці речі є не то, що безпечні, вони набагато кращі, як ті, які є в Україні. Наприклад, 5 років десь тому з Британії було цілий великий контейнер білизни для міської лікарні. Вона проходить прання щотижня. І наші санітарочки не нарадуються, яка вона якісна і добра. Таку не купити ні в одному магазині. Зараз я вже розмитнив 2 французькі вантажі. Дуже гарна білизна. І, ну, крім того, знаючи скруту фінансову, я був начальником медицини декілька років, то грошей вистачає виключно на зарплату, на податки і на комунальні послуги. От я хотів уточнити щодо розмежування, про яке казав пан Володимир. Тут на місці ми маємо чітке розмежування вже на митному посту, що це гуманітарка, а це, скажімо так, комерційний товар, просто вживані речі. Чи є таке розмежування з того боку при відправці, скажімо, що це добровільна пожертва, а це фірма займається, там, скажімо, в Європі збором вживаних речей і продажем? І чи знайомі вам такі ситуації? З першого документа, тобто і з експортної декларації, відправник, наприклад, в Британії Ліверпуль або Франції Лін, вже зразу написано, що це є гуманітарка. Воно вже прописано в експортній декларації. І воно вже заходить в Україну саме так. І всі дальші документи, які попадають на митний пост ТИСа чи інший пост, зразу там видно, про що йде мова. Це гуманітарка чи ні. І митник вже це прописує зразу всю базу даних, єдину по Україні. І воно вже відразу йде як гуманітарка. Зрозуміло. Пані Дарино, я у вас хотів запитати, як представника цього виду бізнесу, ви маєте вже справу саме з роздрібною системою, коли до вас приходить безпосередньо споживач. Ви отримуючи в оптовиків цей товар, отримуєте сертифікати, про які кажуть тут спеціалісти? На кожну партію, то, що стосується секонд-хенда, на кожну партію товару є сертифікати, він має знаходитися в торговій точці, тобто в місці реалізації є відповідні правила, пожалуйста. То, що касається. Зрозуміло. Як держава контролює вас, роздрібного продавця, саме от в сфері продажі вживаних речей? Ну, то, що касається секонд-хенда, там останні новації я не скажу вам, но із таких недавніх, да, це наличие сертифіката обов'язково, це наличие каких-то гігієнічних речей, там, поскольку предполагається, що ті речі, вони проходять определенну обробку, там, типу спрей для дезінфекції, щось таке, ну і, в принципі, остальні документи, які свідчують о приобретенні товару у компанії, у юридичного лица або фізичного, ну, суб'єкта предпринимательства, який там це привез і там оптом ти у нього покупаєш, він є оптовиком, ти рознічна і тому подобне. Ще одна така думка з народу. От ви раніше займалися секонд-хендом, тепер ви займаєтесь товаром, який називається стокові речі, так? Багато хто каже, що це одне й те саме, але потім просто кращі речі йдуть на полицю як сток, а гірші в секонд-хенд. От розмежуйте ці речі. Хорошо, тогда вже такий ліквес. Чим вони відрізняються? Сток від секонд-хенд? Щоб не було, щоб поняття не путались относительно, що є стоком, що є секонд-хендом. Секонд-хенд – це те, що називається вторые руки, да, то есть это товары, которые были в использовании до этого. Есть определенные категории и сорта, как женщина, которая на базаре продает, она озвучила. Файни, гирши, еще гирши. Да. Три категории. То есть есть там категория, в секонд-хенде существует категория люкс или крем или экстра, которая по своему составу состоит практически из новых вещей, которые не имеют следов износа. Там определенный процентаж из них это будет вещи с этикетками, то есть это то, что касается экстра.
Следующие там есть первая, вторая, третья категория. Первая категория, опять-таки, вещи, которые были в использовании, но они не имеют следов износа заметных, не имеют там каких-то существенных браков. То есть это будет первая, вторая, ну и третья, это уже, там есть еще категория ветошь, которая не подлежит реализации. Да, это если мы уже говорим, ну как бы определяем какую-то классификацию, даем этому товару. Вот, то, что касается стока, то есть сток вещи, это вещи, которые не были в использовании, да, то есть это не реализованные либо предприятием коллекции или какой-то там объем они ну, например, выпустили коллекцию, много произвели, остались там или ткань, или еще что-то, они имеют возможность это продавать по другим ценам и на другом рынке. Или это есть сток, это нереализованные в магазинах, то есть в розницах, либо монобрендовых, либо в разных, которые тоже остались не весь размерный ряд, то есть остались там большие, маленькие размеры, они их тоже для того, чтобы не сохранять. Это сток, это там запас, склад, если переводить. Да? То есть для того, и чтобы... не просто знищивать, вони им дают возможность... В каждом... Есть различные компании. У каждой компании своя есть политика в отношении того, что делать с нереализованным товаром. Вот одне уточнение. Стоки там, при тих же заводах, в тих же країнах європейських, у них теж існують, чи це тільки у нас? Да, да, дисканты существуют везде. То есть в последнее время в связи с, так скажем, с всемирным экономическим кризисом, да, ну, все начинают считать деньги. И если у тебя есть возможность пойти купить эту же вещь за меньшую цену, ты, ну, нормально, разумно, ты воспользуешься этой возможностью. Вот. То есть то, что касается стока, если так в общепринятом, то это вещи, которые не были в использовании, это новые вещи, но в свете, или там, например, это с каких-то показов или с выставок вещи, да, то есть коллекция, которая принимала участие, она потом дальше не идет в реализацию в ритейл, да, но она идет в реализацию в, или в стоковом ритейле, или, соответственно, есть фирмы стоковые оптовики, которые покупают, они специализируются на покупке вот таких вот коллекции, и они, соответственно, потом реализуют это уже розничным, то есть своим покупателям. Вот. Так. Зрозуміло. Что касается, хотела бы отметить относительно вот стока секонда рынка и почему оно стало в последнее время так популярным, причина, которую ну, вы просили, спрашивали. Я считаю, что на самом деле это нездоровая ситуация, когда секонд и сток, если вы ну, пройдетесь по улицам нашего города, вы увидите то количество, которое за последние несколько лет, ну все мы ходим по улицам нашего города, да, мы можем отметить, что на каждом шагу, если особенно проспект или какие-то такие вещи, появляются эти все магазин сток или секонд. Ну, сток мы осторожно, мы потом дополнительно на него коснемся, но секонда просто огромнейшее количество. Вот. Вы считаете, что это негативная тенденция? Я не считаю, что это негативное. Каждый ну, там, бизнес имеет право на существование, но это нужно задуматься о том, что это нехорошая тенденция в масштабах города или страны. Если люди могут позволить себе покупать нормально, то есть в принципе это ненормальная ситуация. Люди должны себе позволять покупать вещи в нормальных магазинах, да, которые имеют весь размерный ряд, которые не торгуют изношенной одеждой, которые, ну, вот ты приходишь и ты имеешь полный выбор. У нас количество, если мы говорим о нашем городе непосредственно, количество таких магазинов ужасающе мало. В основном люди, ну как бы бедность людей довела до того, что все ходят и одеваются в секонд-хенде. Понятно, это свобода выбора, там ты можешь найти какую-то брендовую вещь или еще что-то. Но общая тенденция нездоровая. Это мое личное мнение как человека, который вот, ну... Как потребитель, вот так, если можна. Евеліно, ви зможете відреагувати, але я перед цим пропоную, хоча ні, давайте все-таки вашу реакцію зразу, щоб ми її не забули. Пожалуйста. Бо емоція, вона є емоція, її треба зразу. Ну, просто я пам'ятаю, читала про експеримент, коли власники київського бутіка купили там в Європі за кілька євро взуття, виставили в себе в Києві за таку суму десь там 3-4 тисяч гривень, і вже наступного дня ці кросівки купили. Тому я думаю, що ну, якби, люди, вони, навіть ідучи в такий магазин, вони не завжди якби, можуть бути впевнені в тому товарі. Та? Тому... Навіть якщо він з етикеткою, тому що ми чуємо, що це може бути. Так, в цих же стоках, в принципі, теж дуже багато чого з етикетками. І, в принципі, говорити, що це здорова тенденція чи не здорова. Сьогодні я читала багато на цю тему, що ніби це принижує нашу країну, принижує нас, що до нас так ставляться, якби, як до другосортних, якби, що нам просто скидають весь цей одяг, і конкуренти, якби, при цьому не можуть розвиватися, українська промисловість не розвивається. Насправді, це, навпаки, має підживлювати десь конкуренцію. Ну, про легку промисловість України ми поговоримо окремо, чи взагалі існує таке явище в нашій державі, щоб можна було йому зашкодити з самого початку. А поки я пропоную повернутися до юридичних аспектів всієї цієї справи з секонд-хендами і так далі, пропоную вашій увазі, увазі наших телеглядачів, коментар юриста з цієї теми. Прошу.
питання секонд-хенду, воно має як і економічну складову, так і політичну складову. Взагалі в нас законодавчо не визначено ні що таке секонд-хенд, або, наприклад, вживаний одяг, або одяг, який був у користуванні. Тобто є законодавче розмаїття. І дуже тяжко всі норми, які регламентують використання, ввезення, вивезення секонд-хенду, звести в якийсь один нормативно-правовий акт. І тому, наприклад, підприємці, які возять цей товар для продажу або для транзиту по території України, вони користуються одними нормами, а, наприклад, громадські організації чи благодійні організації, які отримують там секонд-хенд в якості гуманітарної допомоги, вони користуються іншими нормативно-правовими актами. Тому маніпуляції з регулюванням ввезення секонд-хенду постійно відбуваються. Кожен рік відбуваються якісь нові норми, перегляди, якісь пропозиції. Так, наприклад, якщо раніше можна було отримати гуманітарну допомогу в вигляді цільової поставки секонд-хенду, то в 2010 році відбулися істотні зміни. Значить, і тепер для того, щоб отримати партію гуманітарної допомоги, треба пройти дуже багато погоджень. І, наприклад, із 2000 заявок, які поступають, більше ніж 2000 заявок на ввезення гуманітарної допомоги, Мінсоцполітику за рік пропускає не більше ніж 90. Всі інші заявки зависають. І вийшло так, що тепер сам Мінсоцполітики, тобто міністерство, визначає, є цей товар гуманітарної допомоги чи ні. І благодійним організаціям, дуже багатьом релігійним організаціям, які там із діаспори получають від церков, дуже тяжко стало возити гуманітарну допомогу. Вона застрягає на кордоні, фактично її доводиться повертати, ще й платити за зберігання на кордоні. Ввезення секонд-хенду не заборонено, просто офіційно, звісно, товар так само ввозиться, але розумієте, справа в тім, що загальна система в нас і на митниці, і корупція, і контрабанда, таке явище існує, і тому дуже багато секонд-хенду ввозиться нелегально. Секонд-хенд – це така особлива категорія товару, чим вона відрізняється від іншого товару. Тобто, якщо ми возимо там побутову техніку, може, або якісь інші одиниці товару, ми сплачуємо з митної вартості за одиницю товару або по обсягу. Да? А секонд-хенд іде на кілограми. Візне мито рахується з більшості країн, звідки ми отримуємо секонд-хенд. Зараз візне мито становить 5,3 за кілограм. І секонд-хенд можна упакувати дуже плотно, не йде від обсягу, а йде від ваги. Від ваги, тобто на вагу. Вона йде по-русски «вєтош», а по-українськи «ганчір'я». І під видом ганчір'я, тобто секонд-хенду, ввозиться новий товар. Розумієте? І це робиться канал поступлення не вживаного одягу, а нового одягу. І таким чином є можливість уникати оподаткування за новий товар і нові одиниці товару. Тому державі дуже тяжко контролювати, що ввозиться під виглядом секонд-хенду. От остання теза юриста про те, що державі дуже важко контролювати, що насправді ввозиться під виглядом секонд-хенду. І перша теза цього ж юриста, Анастасії Бачинської, дякуємо за коментар, про те, що дуже велике розмаїття в термінах і важко визначити, хто ж який секонд-хенд возить. Як ви можете прокоментувати ці дві тези? Чи справді важко вам з цією категорією товарів? З одягом бувшому вжитку і речами бувшому вжитку зовсім не важко. Вони класифікуються. Є певний код класифікації, згідно пояснень до номенклатури, туди входять предмети одягу, шалі, шарфетки, панчохи, шкарпетки, коміри, ковдри, панелі, білизна, взуття практично всіх, виготовлено практично зі всіх матеріалів. Тобто у класифікації якби проблем не виникає. А от щодо якраз вашої роботи з Мінсоцполітики, як це відбувається? От дозвіл на ввезення, він цей суб'єкт, який возить, він його спочатку повинен отримати, а потім завести і починати розмитнення? Чи він приїжджає до вас вантажем, і от тут починається вся ця величезна процедура? Знову ж таки, треба провести грань між гуманітарною допомогою і одягом бувшому вжитку. Ми що не чули коментар з юриста, що це Мінсоцполітики сьогодні визначає, що гуманітарна допомога, а що є... Ні, визначають, так сказати, продавці або донори, які відправляють цей товар в Україну. То вони визначають, це йде безоплатна допомога, за яку потім не надійдуть кошти за кордон, або це йде бізнес, товар, одяг бувшого вжитку. З документів його зразу видно, є певні коди товарів, які визначають це, і ми на кордоні вже бачимо, це йде гуманітарна допомога,
у складі якої може бути одяг бувши вжитку, або це йде вже як одяг бувши вжитку, як товар. А от щодо маніпуляції з класифікацією вже безпосередньо, якого ступеню вжитку цей товар? Про те, що казала юрист, і от наша колега, яка займається цим бізнесом, вєтош чи не вєтош? Чи це екстра категорія, чи це ганчір'я, як сказала пані юрист? Хто оце? Ганчір'я має зовсім іншу класифікацію. Але це ви визначаєте, що в'їхало, чи це знову ж таки там, у тих документах від виробника? І ми визначаємо, і в документах наявні коди, тому що вони гармонізовані по всій Європі, вони практично одні. Зрозуміло. Пане Ян, до вас питання. От скільки погоджень треба пройти сьогодні, якщо ваш товариш, скажімо, з Парижу, каже, я би допоміг вашій лікарні? Ви знаєте, колись в роторі-клубі ми склали таку послідовність кроків від бажання допомогти і до повного розмитнення, тобто вже товару споживача. Так. Ви знаєте, це вийшло 67 кроків. Самим немало. Цікавим є останнім. Останній, він називається так. Клятва самому собі, що це було востаннє. З кожним роком стає все важче. Якщо колись клали табличку на камйон гуманітарна допомога, то зараз ми проходимо всі ті ж етапи, що і бізнес-товар. Але плюс ще й Мінсоцполітики, який для бізнесу не потрібен. От роз'ясніть, яку роль цей орган почав грати і це відомство з 2010 року в цій справі? Так, як ми в прямому ефірі, то я буду використовувати звичайно, так. Цензурні слова. Так. Но. Колись при Кабінеті міністрів була комісія з питань гуманітарної допомоги. Десь за 15 років своєї роботи був створений реєстр, в якому були десятки тисяч реципієнтів, тобто отримувачів. Угу. Громадські тобто, організації, благодійних так, фондів. Так, неприбуткові. Так. Ми отримали свій номер у реєстрі у 2000 році ще. І який був наш шок, коли влітку минулого року нам повернули з Мінсоцполітики пакет, де було сказано в листі, враховуючи те, що ви не пройшли перереєстрацію, ми повертаємо вас в пакет без розгляду. Це пакет за підписом замгубернатора. Без розгляду. Я дзвоню в ОДА в Закарпатську, там вони також такому шокові всім повернули, а потім роз'яснили, що в квітні на сайті Мінсоцполітики була така коротка замітка серед тисяч інших, до уваги отримувачів треба подати документи на перереєстрацію. Тобто Мінсоцполітики односторонньо знищив єдиний реєстр. І всі можливо, для цього були якісь підстави? Можливо, законодавче поле змінювалося? Яке регулює? Законодавче поле, воно дуже недосконале. Є зовсім протиріччя між Конституцією, між цими законом про гуманітарну допомогу і так далі, і тому подібне. Тому ми почали заново подавати ті всі документи. Це дуже непроста процедура. І якщо навіть мені, людині з досвідом, в обласному центрі, який має всю техніку, має інтернет, має всі зв'язки і вхож в кабінети. Це зайняло певний час. І тільки допомога народного депутата Бушка розтормошила Королевську у Мінсоцполітики, що нас знесли в реєстр. А що ж тоді робити тим, наприклад, ми допомагаємо по роторі-клубі Ясінянський будинок престарілих або Міжгір'я? Які вони зв'язки фінансові там, чи інші? Як вони проходять цю перереєстрацію? Я зараз моніторю цей сайт. На сьогоднішній день там ще немає тисячі. Тобто це всі ті, хто все-таки змогли пробитися. І коли наші закордонні донори це бачать, в них просто опускаються руки. Бажаючи допомогти на планеті Земля, нам, ну мільйон. Але це практично нереально. Коли донор з Франції привіз третю допомогу на склад, на митницю, це на Краснодонців, склад тимчасового зберігання, і коли він бачить, що ми ще не забрали другу, вона вже три місяці стоїть, мені каже, це як? Розумієте, вам що це не треба? Я каже, знайшов у Франції гроші, я найняв транспорт, я вам привіз, а ви це не можете забрати? Угу. От нелегка ця справа, вже зрозуміло з ваших слів. От стосовно такого моменту, що до там 7 чи 8 міністерств погоджують цю справу. Це справді так є, чи це залежить від виду допомоги? Це не міністерство, це різні установи. Угу. Я би їх розділив на дві великі групи. Це місцеві і центральні. Якщо на місцевому рівні у нас все в шоколаді, в першу чергу, це подяка митниці. Це все йде на кордоні. Дуже гладко, дуже все красиво. І тому, коли наші ці донори бачать, що поки вони сидять у кафе,
і за декілька годин це все рішається. Це рішається тому, що, в принципі, всі документи в порядку, ну, і реципієнт зареєстрований. Є досвід, і є бажання митниці допомогти. Це тому швидко рішається. І інші дозвільні служби, наприклад, санепідстанція, екологія, ветеринарна, це дуже багато. То на місцевому рівні дуже рішається хорошо. То на центральному рівні рішається жахливо. Вони взагалі не беруть у Києві трубку, ні Мінсоцполітики, ні Державна служба лікарських засобів. Вони поставили одну дівчинку на селектор і кажуть, дайте мені такий-то відділ. А зараз грає така гарна музика, а потім обрив. Розумієте? У Кабмін я легше заходив, як Мінсоцполітики, бо там були ще, ну, думаю, що розумні люди. Дякую вам за вашу думку. Хочу ще ось такий момент з інтерв'ю пані юриста. Вона сказала такі цифри, що із 2000 заявок за рік, які надходять до Мінсоцполітики про гуманітарну допомогу, пропускає приблизно десь 90 заявок. Тобто це менше 5%. Скажіть, будь ласка, той вантаж, який в результаті не пропустили, він там тимчасово зберігається у вас? Чи він потім повертається? Хто розраховується за всі ці речі? Для вантажу гуманітарної допомоги, зокрема, станом на сьогодні достатньо того, щоб отримувач був внесений у реєстр. На основі цього цей вантаж направляється внутрішню митницю. Але вже його, ну, як народі говорять, розмитнення або випуск у вільний обіг проходить тільки після надання оцих документів, про які ми кажемо, з Мінсоцполітики. І він може зберігатися, цей вантаж, до отримання цього висновку на складі тимчасового зберігання в митниці призначення. Тобто або на складі гуманітарщики, на складі гуманітарної допомоги. Тобто, якщо взяти в рамках цієї країни ці цифри, 2000 заявок, із них лише 90 пропущених, то значить, що з цих внутрішніх складів ця гуманітарка потім знов поїхала в країну відправника, от тих 1910, яких не пропустили, із 2000. За мою історію роботи я такого не пам'ятаю. Тобто вся гуманітарна допомога, яка надходила в Закарпаття, в принципі, надходила до реципієнта. Зрозуміло. Пані Дарина, от, ну, з гуманітаркою, як бачимо, в принципі, якщо є, скажімо так, досвідчений реципієнт, перевірена з авторитетом організація, то, в принципі, може бути все окей. Саме от з вашим товаром, чи мається на увазі стоковий одяг, який ви купуєте в оптових продавців, чи відчуєте ви від них якісь проблеми, чи мали ви якісь перебої? Тому що останнім часом говорять про те, що заборонять взагалі такий вид продукції. Чи є якісь проблеми, ну, у вас? Що касається стока, мені кажеться, ну, нет каких-то сложностей. Що касається секонд, озвучено здесь, як перспективи, що запретять секонд-хенд, то, в принципі, такі розмови, мені кажеться, вже кілька років підряд ведуться. Вот, относительно того, що все закроють. Вот. Не знаю, що вам сказати. Можливо, це такий маркетинговий хід, навпаки, створюють ажіотаж, щоб цю продукцію купували, поки вона є. Ну, вона как бы, в хороших масштабах розширяється, вот, реалізація секонда. Вот. І здесь, думаю, не последнюю роль играет опять-таки, там теж є ключові игроки, то есть такі оптовики, которые делают погоду на ринку секонд-хенда. Вот. Що касається можливості запрету, думаю, це опять розмови, вони, вот, исходя из тенденции последних лет, оно так и останется. А сток, он всегда был, есть и будет, поскольку это нереализованные, так скажем, остатки. А от хочу запитати представників митниці, чи можуть взагалі там під видом секонду, чи часто провозять якісь брендові речі? От скажуть, вони везуть там вживані, а везуть насправді брендові. Які взагалі порушення ви виявляєте, перевіряючи подібний вантаж? На митному посту ТЕСа протягом 2013 року було виявлено одне таке порушення. Одне порушення, так, із цих усіх, от, скажімо, 20 вантажних автомашин, які переміщувалися отримувачем України, під виглядом в складі вантажу з одягом, що був використані, переміщувалися нові речі, стокові нові речі, але це вже є інший код товару, це є інша товарна позиція. Тому відносно них, відносно всього вантажу, був складений протокол про порушення митних правил. І що в такому, який наслідок взагалі для порушника? Це якась санкція в виді там штрафу, і потім він може цей товар розмитнити вже законно і вести далі, чи це конфіскація? Станом на сьогодні ця ще справа перебуває в суді. Угу. Але взагалі що передбачено? Передбачено конфіскація, 100% штраф. 100% штраф від вартості, який визначить саме митниця. Так. Зрозуміло. А от ви можете сказати, з яких країн найбільше, напевно, до пана Зигмунда я це питання поставлю, з яких країн найбільше надходить такого вантажу? Маю на увазі окремо гуманітарну, оскільки ми вже розмежовуємо ці поняття, і окремо от секонд-хенд вживаний одяг як товар.
Значить, гуманітарна допомога в основному надходить із Німеччини, із Нідерландів, а так званий секонд-хенд, тобто одяг, що використовувався, значить, із Великобританії, Австрії, з Угорщини. Були випадки, коли возилися такі товари із Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло. Пані Дарина, ви з яких країн одяг продаєте ужгородцям вже безпосередньо? Что касается стока, там есть итальянские, немецкие, голландские бренды. Вот. Что касается секонд, ну, того опыта, когда мы продавали секонд, то это был в основном секонд-хенд из Великобритании. Коли оптовик на складі вам каже, що це італійські там туфлі, а це, скажімо, там європейський якийсь бренд, ви довіряєте, чи ви якось робите свою перевірку? Ну, ви не думаєте, що це, можливо, турецький якийсь вживаний одяг з етикетками європейських брендів? Ні, ну, тут, в принципі, те, що стосується поставок і закупок, это не мы, это партнеры занимаются, но уже длительность в бизнесе важна репутация, да, если ты долго работаешь с человеком, какой смысл? Зрозуміло. Пані Веліно, можливо, у вас з'явилися якісь питання до наших гостей під час дискусії? Можете от у представників митниці чи санепідемслужби запитати про безпечність, а можливо, якісь інші? Ну, власне, оце, що кажуть, що ніби просто ходять розмови, що там можуть секунд заборонити, то все-таки це реєструвало на законодавчому рівні кілька разів. І я думаю, ну, принаймні в нашій країні, можливо, все. І мене от зацікавила позиція цього народного депутата, який реєстрував закон, що, мовляв, якщо у 2012 році везли 99 тисяч тонн одягу, то це, на його думку, така статистика свідчить про корупційну складову і багатомільярдні втрати для державного бюджету. Чесно кажучи, дуже так масштабно звучить. Угу. А тут, якби кажуть, що все насправді нормально, все оподатковується. Так, як би ви прокоментували такий от дисонанс? Хоча, до речі, заступник міністра економіки Валерій П'ятницький сказав, що такий товар не може бути заборонено як такий, як клас. Він каже, просто взагалі питання вживаного одягу. Але от щодо того, що сказала пані Евеліна, як ви можете відреагувати? Одяг, бувши вжитку, ввозиться на митну територію України, оподатковується відповідно до законодавства митом у 5,3%, а і ПДВ в розмірі 20%. Митниці призначення він проходить там певну процедуру після виключно здійснення екологічного контролю і фахівцями, і санепідеміологічного контролю. В принципі, якби у митниці зараз відсутня якась інформація щодо того, щоб готувався якийсь законопроект про те, що можуть заборонити його взагалі до ввезення. Або якось обмежити, так? Або якось обмежити. Пан міністр казав про те, точніше заступник міністра, про те, що можливо введені додаткові якісь санітарні умови. Чи відомо вам щось про це стосовно якраз от санітарних умов щодо вживаного одягу? Чи переглядаються ці норми? Або чи, можливо, планується такі? За останні роки будь-яких змін щодо здійснення контролю, а саме самого початку я казав, що 16 стаття закону судовід про санепідблагополуччя, навіть і в проєкті новому законі змін до цієї статті не внесено. Процедура видачі висновків як дозвільних документів на ввезення цих товарів, вона залишається за останні 4 роки без змін. Пане Ян, от ще таке питання, оскільки, ну, принаймні, так говорять ті, хто аналізує цей ринок і взагалі цю сферу діяльності, оскільки те, що звідти йде як допомога, часто тут вже перетворюється в бізнес. Чи не відпадає бажання допомагати у європейців, американців, тих, хто, власне, планує це зробити? Таке бажання у них, звичайно, відпадає. Вони слідкують за ситуацією в нашій державі, і такі тенденції є. Але цей напрямок, який я керую, тут ці випадки виключені, тому що кожного разу саме донори супроводжують вантаж, потім процедура розмитнення займає, ну, 2-3, а зараз вже 4-5 місяців, і коли він вже розмитнений, то вони приходять на процедуру його вручення. Їм це приємно, тим більше їм треба звіт, фотозвіт, відеозвіт, що як воно дійшло до споживача. Споживач – це є лікарня, це є дитячі будинки, це є сиротинці, це є будинки літніх людей. Тому в моєму випадку бізнес виключений. Воно все чітко, 100% доходить до кінцевого споживача.
Угу. А от скажіть, чи знаєте ви приклади, скажімо, якихось закордонних партнерів, інші країни отримують гуманітарну допомогу, скажімо, від сусідів країн-партнерів? І як ця процедура у них відбувається? Ну, скажімо, якщо брати країни Європи, там, якщо маєте якийсь приклад. Ви маєте на увазі, чи Європа отримує гуманітарку? Так, і ваші партнери, скажімо, такий самий Ротарі-клуб десь в іншій країні займається таким самим справою. Ну, в Європі декілька років до Євросоюзу Румунія була отримувачем гуманітарної допомоги. Можливо, країни колишньої Югославії. А так, як правило, Європа це є донором гуманітарної допомоги. Угу. Тому що в них надлишок цього всього добра, чи нового, чи вжитку. І вони мають бажання нам допомагати. Просто вони наштовхуються на цю стіну бюрократично. І мало таких ентузіастів, які беруть на себе. Чому нам так вдало? Ми завезли за 14 років це 4 томографи комп'ютерні. Кожен його вартість нового 1 мільйон євро. Ну, такий, який був вжитку 100 тисяч євро. Це непідйомні гроші для медицини Ужгорода, області і так далі. Це лапароскопи, це реанімаційне обладнання, дихальні апарати, це меблі. Ну, це дуже багато. Хоча в грошовому еквіваленті, це декларованому, це можливо всього менше 1 мільйона євро. На самому це може бути більше 10 мільйонів євро. Чому така розбіжність? А тому що якщо ми не вкладаємося 3 місяці розмитнення, нам митниця дає ще 30 днів, а потім, згідно чинного законодавства, вже йде пеня за прострочені терміни. І ми довго пояснили нашим донорам, що не пишіть, що якийсь там апарат коштує 500 тисяч чогось. Тому що потім прийдеться з нього платити пеню. І зараз вони нам пишуть, що він коштує, може, 100 доларів. А може, тюк шикарної білизни 5 доларів коштує, комп'ютер коштує 10 доларів. Що на всякий випадок, якщо буде платити пеню, то від малої суми. А це не порушення? Представників митниці хочемо запитати. От так, скажімо, пакують якийсь дорогий томограф, а пишуть, що йде комп'ютер дешевий. А ви отримуєте, чи це не є? Чи це є на розсуд того, власне, хто відправляє донора? Визначається це. У випадку гуманітарної допомоги ці всі документи надсилаються облдержадміністраціями, і вони розглядаються в міністерствах в місті Києві, і в кінцевому результаті вони звільняються від оподаткування. Угу. Тобто, в принципі, та вартість, яка буде там вказана, вона не має якоїсь... Так, дуже правильно сказано. Якщо це був би бізнес-товар, стоковий чи секонд-хенд, тоді, звичайно, нарахувати міндоходів, нараховує податки в наш бюджет, і це саме важливе, це святе, то якщо було б знижена митна вартість, то наш би бюджет недоотримав коштів. Це є пряме порушення, ну, це є злочин. Угу. А в даному випадку... Будь-яко, в кінці кінців, коли я маю вже визнання Мінсоцполітики чи Кабінету міністрів перед цим, то воно підшивається, брокери готують папку на розмитнення, і ми просто звільняємося. Тобто держава в будь-якому випадку не отримує цих доходів, бо це є гуманітарна допомога. Угу. От представники митниці ще одне питання хочу з'ясувати. Оскільки ми останнім часом бачимо збільшення точок роздрібного продажу, відповідно і оптових складів, то чи можете ви відзначити тенденцію про збільшення завезення такого вантажу, от скажімо, в Закарпаття саме? Через митний постис, якщо порівняти 12-13 рік, так. Навпаки, практично в 2 рази пішло зменшення такого везення. Угу. От в сюжеті, до речі, ми від представника оптового складу зі Львова чули, що оптовики не ввозять, роздрібники не ввозять, але якось цей товар сюди потрапляє. Хто возить його? Які це суб'єкти господарювання? Якісь, хто це? Хто займається цією справою? Хто возить такий товар в Україну? Його можуть возити, якби одяг бувши використання, можуть возити любі підприємства, які зареєстровані в основному порядку на території України. Тобто це не потребує якихось додаткових сертифікацій, отримання ліцензій? Ні, не потребує, а з виключенням одного документа, який видає Мінприроди, про те, що цей одяг бувши вжитку не є небезпечними відходами. Пані Дар'ї, як ви думаєте, це хто займається от саме ввезенням цих товарів? І чи справді, якщо вони їдуть в нашу державу як товар, за них сплачується податок? Чи все-таки ви бачите і тут? Чи бачите ви тут якісь маніпуляції? Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що стосується об'ємів, тут завжди є сфера чиїх-то інтересів.
Это, ну, мне кажется, прозрачно достаточно. Вот. Что касается пересечения границы, граница же не только находится у нас здесь. У нас есть куча, у нас есть порты, у нас есть, можно привезти через Одессу в больших объемах, масштабах, а потом уже внутри Украины реализовывать оптовиками или там внутри стран СНГ. То, что касается секонда, да. Вот. Тенденция... Пока это кому-то интересно, и кто-то на этом зарабатывает, я говорю о больших масштабах. Такие мелкие, розничные, они, в принципе, ну, там и их прибыльность, и рентабельность, их не столь высока. Ну, в Закарпатті є оптовики, які продають секонд-хенд? Ви купували секонд-хенд тут чи десь там, з Києва, з Одеси? Ми покупали із різних міст. Наші партнери, я знаю, що вони із різних міст покупали. А вот. Тут в Закарпатті є такі оптові склади? І в Закарпатті теж є. Є оптові склади? Да, ну, как бы разные были такие, которые открывались, и не получалось у них настолько успешно это вести, потому что там опять-таки имеет секонд, он сам по себе, торговля секонд-хендом, она очень рисковая. То есть там слишком много нельзя заработать, потому что нельзя предусмотреть, что будет и как будет, и какие тенденции. Думаете, на вас еще будет в том утюку, чи еще будет с регулированием всего бизнеса? Это достаточно рисковый вообще такой, ну, там 100% нельзя просчитать, насколько это все будет выгодно, потому что, поскольку он на килограммами, тюками, это не поштучно, и там бывают разные варианты. От таке питання, чи потрібен взагалі секонд-хенд, оскільки ми чули, скажімо, від вас, що це негативна тенденція, від інших чули, що це позитивна тенденція. Ні, це не однозначно негативно. Ну, як явище, ви казали, що це не дуже... Я оцінюю негативно його катастрофічне увеличення на ринку. Тобто я вважаю, що воно має бути збалансовано. Секонд-хенд має право на существування, його не можна запретити взагалі, тому що це определенний, цікавий сегмент ринку. То кому, чим він загрожує тоді? Кому? Його рост по сравнению з другой розницей. Да? То есть, почему у нас на сьогоднішній момент, ну, как бы, Ужгород – это маленький областной центр. Да? То есть, если мы говорим о Киеве, Одессе, Львове, Харкове, там много из брендов, имеют свои мономаркеты, да, и там есть возможность, там существует правильная политика в отношении скидок сезонных, в отношении коллекций, обновления этих коллекций, да. Ужгород в этом отношении ущербен немножко. Ужгород и Черновцы – это очень маленькие областные центры, и сюда для того, чтобы пришел какой-то такой игрок, да, вот все бы хотели иметь здесь бренд Zara, да, вот чтобы был здесь маркет, і всі прийшли і купили там все, що вони хочуть, із нової колекції. Ну, в той же час Закарпатець сідає в автомобіль, їде буквально 40 кілометрів за кордон і купує... Да, почему в Нірадгазі ближайше? Є H&M, да, це достатньо демократичний сегмент розниці. Да? И, ну, там совершенно, это, так скажем, недорого. То кому вот ж загрожує тоді розвиток секонд-хенду? Якщо брендові монобутики не йдуть сюди, бо їм... Я говорю сейчас о потребителях, в интересе потребителей, себя в том числе, как, ну, мы же все живем, мы одеваемся где-то, да? Почему для того, чтобы купить что-то в H&M, абсолютно демократично и неважно, нам нужно ехать для этого в Венгрию или ехать в Словакию или еще куда-то? Почему у нас здесь нет этого? Тобто вони не йдуть сюди, ці бренди, тому... То есть несбалансированная политика в отношении того, что, ну, получается. Это дорого, это неоправданно или еще что-то. А с секондом проще. И людей уже присадили на секонд, теперь все одеваются там, потому что вот. Люди, можем еще отметить тенденцию, больше денег у людей не становится, к сожалению, в последнее время. Угу. И огромное количество людей, которые могли бы себе позволить такой средний плюс сегмент, да, он автоматически перешел в сток. Те, которые стали иметь меньше денег, они из стока перешли в секонд. И вот у нас такая тенденция наблюдается. От саме люди мои поставили питання, чи потрібен взагалі секонд-хенд, я пропоную громадську думку. Секонд-хенд – це не дуже добре для дітей особливо, тому що одяг, ну, який носився, кажуть, так, що навіть енергетику передає якусь. Да. Не знаю. Краще зекономити ті гроші, щоб купити одну річ, чим 10 таких, що на один раз. Не знаю. У нас свої секонд-хенди. Совєтські ще. Не можу я вам сказати. Знаєте, може, кому-то і треба, але ми не заходимо. Я думаю, що їх вже дуже багато, на мою думку, ну, по місті. От, напевно, вже стільки не потрібно. Якщо б наші випускали производителі, то не потрібно. А так, як вони, підприємці дуже дорогі товари випускають, то потрібно. У мене самої повні шкафи секонд-хенду. От, якби когось купив, винесли б два шкафи. Син каже, мамко, на що держиш? Що не носиш рік-два, викинь, бо ти його вже ніколи не вивезе. Не потрібні вони нам. Наверно, кому-то і треба. У кого денег нету, то значит надо. Не знаю, туди не ходжу. Люди одягаються там, їм це вигідно. Ну, я за своїм батьком ніколи нічого не носив. Я вважаю, що, ну,
То своя теорія. Ну, є люди, котрі хоч що одінуть, їм все одно, хто ходив у тому раніше. Я нічого, бо я не ходжу в цей магазин. Просто знаю, що це привозять із Європи поношений одяг. Мене дивує те, що люди там здають добровольно з надією допомогти тут, а тут їх перепродають, перекупають, накручують такі ціни, що вони майже як нові коштують. Так вони оброблюються всі, в принципі, думаю, що може нічого в тому нема поганого. Які речі любиш? Модно любиш одягати? Я люблю круте. Ось така громадська думка. Бачимо, вона, в принципі, різноманітна. Дехто каже, що ні в якому разі секонд-хендом користуватися не варто, а дехто, в принципі, абсолютно спокійно на це реагує. Знову про безпеку речей ми чули. Евеліна, от ви, заходячи, скажімо, в такий магазин, думаєте про безпеку тих речей? Чи ви абсолютно спокійні, передбаючи там якусь річ? Ну, якби в секонд теж, якби не дуже ходжу швидше в сток. От. Ну, сток, ми знаємо, це не вживані речі. Але якщо б вам довелося купувати вживану, то ви б, напевно, задумались про. Та, мабуть, от мені була близька фраза і про енергетику також. Щось у цьому є, з такої езотеричної точки зору. Але, в принципі, я думаю... Ви маєте на увазі, що той, хто її носив, залишив там... Ну, так, воно зберігає якусь інформацію. Угу. Я так думаю. От і така думка є, бачите? Так. От, а що стосується якраз біохімії, а не езотеричних процесів, скажіть, чи можна дати якусь рекомендацію надзвичайно прискіпливим і таким стурбованим громадянам, яких ситуацію все-таки заставляєте в секонд-хенд, а от внутрішній голос дуже їх... наводить на переживання. Що робити? Привезти і виварити додому ту білизну? Чи як діяти? Ну, я в цій сфері некомпетентний, коментувати не буду, але я хотів би слідуче сказати. Тут в аудиторії, можливо, ми трошки старше. Ми чомусь забули, що в попередні роки, роки 20 і трошки далі туди, були ж комісійні магазини. Це той самий секонд-хенд? Ну, так. Да. Причому без обработки, да? То есть, если мы говорим о том, что секонд, который возится, он подлежит обработке, да? Ну, как бы дезинфицируется, чтобы он был не опасен, да, эти вещи. Тут я бы даже больше обратила внимание, наверное, на какую-то опасность для тех людей, которые имеют дело с секондом, в смысле, они постоянно его там продают или сортируют или еще что-то. Потому что в любом случае, то есть, если мы говорим о том, что когда-то там был запах, да, все так знали специфику, вот, какой это запах секонда, вот. То есть, когда ты долгое время с ним проводишь, это для, ну, ну, как бы для продавца может быть более опасно, чем нежели для покупателя, который пришел, не может знаю, быть, там, это небезопасно, справді, постійний контакт секонд з цими реагентами. Все секонд стирают и носят, ничего не происходит. Ну, знову кажу, гіпотетично. Ще раз кажу, що скільки от є цих суб'єктів, які зайняті саме цим бізнесом, випадків, можемо казати, що це небезпечно, випадків виникне якихось отруєнь гострих чи професійні захворювання, які саме були обумовлені контактами з цими товарами не було, не реєструвалося. І ще... Ну, можливо, просто не виявлявся там причинно-наслідковий зв'язок? Чи... Ні, це у нас в Україні, слава Богу, воно вже цей механізм налагоджений. І другий, як показник. Ну, не пам'ятаю, щоб за оці останні 10-15 років були скарги від мешканців. Саме на ті товари неякісні, саме на якісь ускладнення станом здоров'я. Такого не було. Тобто, в принципі, можна сказати, що так, він безпечний. Можна свідіть тенденцію. Ви носите секонд, да. Постоянно, да. Да, а як часто звертаєтесь до дерматолога? Ні разу. От вам і відповідь на безпечний цей товар. В принципі, чи... диспочвена немного. Прав споживачів фіксує. Такі випадки. Можливо, так. Угу. Цікава також думка. Я хотів би ще проговорити про таку річ, теж міф, не міф, думка, яка теж навколо цієї теми існує, про те, що секонд-хенд вбиває легку промисловість України. От я би просив вас відкоментувати це питання. Пане Ян, як би ви сказали, чи є якась загроза для промисловості України тим, що наш ринок завалений вживаними речами? Ну, взагалі, велике розповсюдження секонд-хенду в Україні – це свідчить про зубожіння населення України. І це є негативне. Це, як лікар, можу сказати, що це в якійсь мірі є діагноз економіки, діагноз країни. Це дуже і дуже погано. Стратегічно погано. А тактично, на сьогоднішній момент, вона необхідна. Тому що людям, які мають нещасні тих тисячу гривень, їм треба все-таки одягнутися. А з'їдають комунальні послуги, харчі, і діти залишається ростуть. Дуже мало. Піти на ринок чи в магазин, купити більш-менш, ну, теж на трієчку річ, це досить великі кошти. І тому
дуже добре, що на даний момент тактично є стокові магазини і магазини секонд-хенду, де можна, маючи ну, певний досвід, знання, а жінки це вміють, доведені до відчаю нашою державою, вони можуть все-таки одягнути бюджетна, своїх дітей бюджетна. І навіть в стокових магазинах самі можуть і непогано виглядати. Тобто вони потрібні на даний момент, але тільки на даний момент. А щодо впливу їх на легку промисловість на, українську? Ну, по-перше, ви ж самі сказали на початку передачі, що її не існує, легкої промисловості. Я не так сказав, але так. Ви зрозуміли, так? Бачите? Я зрозумів. Легка промисловість. Вплив, звичайно, в якійсь мірі він є негативним. Тому чи, можливо, знаєте, навпаки можна перефразувати. Якщо ми заборонимо або обмежимо кількість секонд-хенду, чи стане краще легкій промисловості? То, бачите, великий бізнес не хоче її розвивати. Якщо б він захотів її розвинути, то своїми цінами, ціновою політикою, секонд-хенд сам по собі припинить своє існування, чи знизиться ну, 5 в 10 разів його кількість. Чомусь ну, нема віри великого бізнесу у доцільність укладування коштів в легку промисловість. Це досить, вона була загублена. Я ще одну хвилинку, вона була загублена. У мене друзі багато вчилися у Київському інституті легкої промисловості. І ця вся школа, вона втрачена. Це як в спорті можна втратити, це в медицині можна школу втратити. І її не так легко потім знову відновити. І ті ж китайці чи турки, згадайте турецькі речі 15-20-річної давнини. Це було щось жахливе. На сьогоднішній день турки випускають зовсім пристойні речі, і той же Китай випускає зовсім пристойні речі. Тобто, якщо було б якийсь такий вектор, то за деяких, ну, може, років 5 нам би вдалося відродити і зробити навіть не то, що для себе, а і навіть щось і на експорт. Ну, є, наприклад, фабрики, які давальницька сировина. Ну, це переважна більшість на сьогоднішній день. Легка промисловість – це давальницька сировина. Ми скочуємося до третього світу. Сюди приносять якісь брендові тканини на швейну фабрику, чи на Горохлін Карпати, чи ще кудись. Переробили нашими дешевими руками і забрали собі знову за кордон. Це негативна і дуже погана і грізна така тенденція, скажімо так. Ну, справді, якщо говорити про легку промисловість, от якщо просто запитати тут присутніх, що б ви назвали сьогодні там з легкої промисловості, що можна купити. Я, наприклад, знаю тільки Житомирську панчошну фабрику, її продукція всюди є. А інших, в принципі, озвучити навіть і не можу. Пані Євліно, ви знаєте легку промисловість України? Що ви взагалі можете сказати про якраз загрозу їй від секонд-хенду? І навпаки, про її розквіт, якщо чи там відновлення, якщо секонд-хенд обмежити чи заборонити? Думаю, якщо комусь буде вигідно запустити якийсь великий концерн по виготовленню своєї продукції, то секонд-хенд дуже швидко прикриють. От, але, ну, зважаючи на те, що, наприклад, Ужгород таке маленьке місто, насправді я в Києві можу купити одяг набагато дешевше в хороших брендових магазинах, ніж отут, в звичайних магазинах або в тому ж там хаосі чи ще десь. Там же ж за кордоном, навіть в Австрії чи в Угорщині, знову ж таки, можу купити дешевше, ніж в Ужгороді. У нас от роблять дуже високі націнки на той самий сток. Я розумію, що орендна плата, там комунальні послуги, зарплата працівникам і так далі. Ну, щодо нашої промисловості, я, звісно, як патріот вболіваю за неї, але наразі я якби її не бачу. І думаю, ну, хтось її таки лобіюватиме. Все-таки постійно законопроекти, вони постійно доопрацьовуються, доопрацьовуються. Я думаю, що його десь протягнуть. От я хочу до вас, пане Володимир, звернутися, от уже не як до представника Міндоходів і митниці, а от просто як до людини. Ви як вважаєте, це явище є негативним для суспільства українського? Чи, в принципі, нічого страшного тут немає, і це абсолютно якби, ну, нормально, і враховуючи ті умови, які є? Я думаю, що воно існує в усіх країнах. У всіх країнах є як стокові магазини, так і магазини із одягом, який був у житку. Так що думаю, що на сьогодні це нормальне явище. Тобто тут нічого загрозливого немає. А от щодо стосується співвідношення, там наша легка промисловість і її стан у зв'язку з секонд-хендом, який тут є. Чи бачите ви тут якісь можливі чи загрози, чи навпаки перспективи, якщо секонд-хенд обмежити? Думаю, що
по нашій легкій промисловості секонд-хенд їй якби не заважає розвиватися. Так, напевно, зовсім інші інструменти треба, щоб пожвавити цей напрямок. Ну і ще один момент про те, що вживані речі – це не тільки одяг там і взуття, а в Україну дуже багато приїздить і побутової техніки вживаної, яка теж сюди потрапляє. І от є така думка, що ті країни, які нам сюди все це відправляють, не хочуть витрачатися на утилізацію, і Україна стає таким своєрідним смітником. Принаймні, така думка існує. Що потім нам робити з усім цим? От як би ви прокоментували цю ситуацію, пане Ян? Ви маєте рацію. Часто так воно і є, що утилізація якоїсь техніки, наприклад, холодильників чи кондиціонерів, які містять небезпечні речовини, чи інші якісь вироби, вона є дуже дорогою. І тому, можливо, закордонним донорам, вони десь беруть оцей товар в якихось фірм, організацій, і, можливо, навіть оці фірми дуже раді, що вони забирають просто від них, тому що вони самі себе позбавляють від витрат на утилізацію. І навіть десь була інформація, що навіть це для цих донорів може бути навіть і вигідно. Uh-huh. Ти навіть оці фірми, які їм це дарують, вони ще їм дають частинку цього витрат на утилізацію. Ну, це якщо говорити про Європу чи про Америку. А для нас, дареному коньові зуби ми не дивимось. І тому ми надзвичайно раді, що нам все-таки приходить до нас і техніка, і меблі, і білизна. А потім її утилізація, на сьогоднішній день в Україні не відпрацьований механізм і ні законодавчого, як це робити. Згадайте тільки оці, закон про вимогу вже наперед платити утилізаційний збір за автомобіль, який я тільки ще збираюсь купити. Це те ж саме, що якщо я піду в ЗАГС отримувати свідоцтво про народження дитини, з мене потребують вже податок на те, що вона колись помре, і треба вже це передбачити і проплатити наперед. І з нас таких абсурдних моментів. Це питання так законодавчого регулювання, питання до законодавця якраз. А от ваша теза про те, що тут маніпуляції, чи можливі маніпуляції саме в частині, чи можливе ввезення взагалі вживаних речей в частині побутової техніки, телевізорів, чи взагалі таке можливе, як комерційне поняття, що людина ввозить вживану річ, побутову техніку, там, і для того, щоб її реалізувати тут. Це так само все проходить? Воно, звичайно, можливе. Але чи є це прописано? Але якщо враховувати те, що, наприклад, якщо взяти холодильник, на нього відсутній в номенклатурі код товара, що він є вживаний. Угу. І тому він, за нього сплачується податки, як за новий. Це на сьогоднішній день є невигідним, і ніхто цим не займається практично. Тобто, якщо я ввожу вживаний холодильник, то я повинен його розмитнювати як звичайний новий холодильник, так? А звідки ж тоді береться побутова техніка в Україні вживана? Важко сказати. Зрозуміло. Шановне товариство, ми потрошки завершуємо цю тему. Вона цікава, я думаю, повернемося ще до неї в наших ефірах. Я пропоную кожному з вас наостанок такі короткі підсумки стосовно питань гуманітарної допомоги, секонд-хенду, як кажуть, з вашої особистої точки зору. Пані Евеліно, прошу ви перше. Хочу сказати, що для себе особисто з'ясували, що, в принципі, навіть якщо щось купувати, то, в принципі, можна не переживати, якщо товариство-експерти кажуть, що все в цьому сенсі добре. Власне, мені здається, що от у нас кажуть, що це якби погана ознака, що означає, що країна бідує, що в нас немає грошей. Насправді, я помічаю тенденцію, що люди готові там десь не доїдати, десь кудись не поїхати, десь зекономити на освіті, але на одязі вони якраз не заощаджують. Нехай вони там підуть в секонд-хенд, куплять багато речей, в бутік куплять речі чи там в сток. Тобто оце, от я вважаю, оце є негативною тенденцією, тому що навіть є така фраза, що неважливо там скільки років твоїм кросівкам, чи де вони куплені, важливо, що ти в них ходиш там Парижем. Тому для мене якби це вже швидше якесь таке філософське питання. Зрозуміло. Не будь зі справи. Дякую вам за вашу думку. Дар'я Гришкович. Я вважаю, що нет проблеми секонда, стока, гуманитарной помощи, есть проблема в их пропорциональности.
в том числе то, что касается легкой промышленности, запрет секонд-хенда как такового не означает автоматический подъем легкой промышленности Украины. То есть без дополнительных каких-то факторов это невозможно. И это не решение вопроса, как бы закрыли секонд и развивается легкая промышленность. Главное, чтобы все было как-то пропорционально и логично. И самое главное, чтобы у людей было, ну, тенденция была, чтобы появлялось больше финансовой возможности реализовывать свою способность купить ту вещь, которую он хочет, без ограничения, что вот он может позволить себе это сделать там только в секонде или в каком-то уцененном дисконте. Чтобы у него была одинаковая, плюс-минус одинаковая возможность по цене иметь большой выбор. Принаймні, все хочеться дуже вірити, що так воно колись і буде. Ян Ковач, прошу. На сьогоднішній день вона однозначно необхідна. Нам гуманітарна допомога і бізнес цей сектор, тобто секонд-хенд чи сток. Саме завдяки гуманітарній допомозі наша міська лікарня має рівень обласної лікарні. Вона напічкана сучасним обладнанням, яке хоч і було в ужитку, але воно працює. І користуючись нагодою, я щиро вдячний Чапській митниці за те, що вона терпить наші всі затримки з документами. Завтра йду до начальника знову просити на 30 днів продовжити термін зберігання. І я впевнений, що вона піде на зустріч. Потім вже останні декілька років ні одна розмитнення, тобто отримання дозвільних документів в Києві, не обходиться без допомоги народних депутатів. У 2013 році нам дуже допомагає депутат від Ужгородського округу Ковач Василь Ілліч, постійно довірена особа Алла Кохан. Без них я би в Києві не зробив нічого. Тому що тут мене знають, а в Києві мене не знають. А це означає все це, що ви наговорили, що Ужгородська лікарня отримає ще не один дуже важливий так. І потрібний... Але я завжди говорю донорам, що я все-таки надіюся, що років через 5-10 ми будемо давати гуманітарку в Данії і у Франції. Дякую вам за ваш оптимізм і за ваші думки в сьогоднішній програмі. Володимир, прошу вас. Ну, перше, хотів би, якщо відмітити, дуже було приємно почути від пана Яна про ці 67 кроків. Митерство. Я думаю, що санітарна служба максимум має в цьому довгому списку 2 кроки – подача заявки і отримання дозвільного документу. Це приємно було чути, як представнику санепідслужби. А друге, я хочу побажати нашим краянам мати право вибору, коли вони замислюються, які речі купити. І не переживати, що воно є небезпечним. Бо ті товари, які офіційно ввозяться, вони проходять контроль. Дякую. Володимир Лазарук. Митниця і в подальшому буде допомагати, можна сказати, отримувачам гуманітарної допомоги в їхній нелегкій долі, а суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності треба побажати тільки те, щоб вони працювали чесно. Дякую вам за вашу думку. І Зігмунд Гадр, прошу. Я би хотів тільки одне сказати, що у зв'язку з тим, що наша легка промисловість орієнтована на переробку даванської сировини, досить дорогої, яка фактично возиться з розвинутих країн Європи, я вважаю, що станом на сьогодні везення товарів гуманітарної допомоги, а також одягу, що використовувалися, значить, це тенденція, я не вважаю, що негативна. І також, як мій колега сказав, ми і подальше будемо допомагати цим гуманітарщикам, так як вони назвали себе. І будемо максимально робити все задля того, щоб забезпечити виконання вимог законодавства України стосовно першочерговості здійснення митних формальностей вказаної категорії товарів. Дякую вам за ваш коментар і усім присутнім за ваші думки в сьогоднішній програмі. Я дякую за увагу нашим телеглядачам. Як бачимо, секонд-хенд явище вже невід'ємне в нашому житті, але, як бачимо, знову ж таки, з нашої програми нічого страшного тут немає, як із точки зору безпеки, так і з точки зору взагалі філософії, психології, підходу до цих питань. Я бажаю усім приємного вечора разом з нашим телеканалом. Ми дякуємо компанії Blessed за м'які меблі і нехай щастить.